Алла Михальченко – кондитерка з 4-річним досвідом роботи, призерка конкурсу «Миколаївський Наполеон», експериментатор з любов'ю в серці. Вона знає майже усі секрети вдалої випічки і залюбки ділиться ними із господинями. Так, і ми вітаємо нашого гостя в нашій студії. Доброго ранку вам, Алло. Як завжди, приходьте не з пустими руками, зі смаколиками, і будемо сьогодні розбирати декілька смачних рецептів на сніданок. Але перш ніж перейдемо до цієї теми, до рецептів, я б хотіла вас запитати, я знаю, що ви дуже часто поповнюєте свої знання, ви постійно їздите по різним майстер-класам, вчитесь, набираєтесь нового досвіду, і от знаю, що нещодавно ви теж були в Одесі на майстер-класі. Розкажіть, що це був за майстер-клас, які нові знання отримали? Ну, це був майстер-клас по зборці, виготовленню дуже високих тортів, висотою більше, ніж 1 метр. Ого. Це були складні техніки декорування. От, ну, вчилася цим навикам новим, щось для себе нове хотіла дізнатися. Але майстер-класи – це більш за все, це обмін досвідом з іншими кондитерами. Тому що навчатися їдуть ті люди, які полюбляють нові знання, які допитливі, які їздять по всьому світу для навчання. Тому там ми різними новинками ділимося, там, навиками, наробками. Ну, але все ж таки, мабуть, щось залишаєте собі якусь, скажімо так, родзиночку свою? Звичайно. Таємницю. Звичайно. Я думаю, ви навіть її там краще навіть покращуєте, так, цю родинку? Так. Де ви потім діваєте оці великі торти на майстер-класах, яких робите? Ну, їх ділять серед учасників, і учасники забирають додому і пригощають всіх рідних, близьких, друзів, всіх, кому хочеться торт. Кожен робить метр висотою? Ні, не кожен. Діляться на групи. Одній групі найскладніший торт, тобто найвищий, а іншим трошки поменше. Тобто, ну, взагалі-то дуже багато тортів залишається, і це ми ділимо. Якщо є час, то я розкажу таку цікаву історію, як мама-кондитер. Тобто, я робила перший торт на день народження доньці своїй. Ми не святкували, гостів не було жодного, але мамі дуже хотілося високий торт, і мама зробила на 10 кілограм торт для 2 чоловік, тобто для мене і для чоловіка. Ого. Тому ми роздавали цей торт всім, кого тільки можна було зустріти. До речі, у вас в п'ятницю був Олег, король десертів, то він наш друг, і їм також достався шматочок. У вас же досвід 4 роки, ви ось цим кондитерством займаєтесь і маєте свої, можна сказати, лайфхаки, так? Нюанси, знаєте, що і як робити. І сьогодні пропонуєте нам 2 рецепти, які можна зробити, наприклад, собі на сніданок, такі легкі, смачні. Давайте пройдемося по рецептам, дамо нашим глядачам, щоб розібрали. Отже, перші у нас гарбузові мафіни. Так, я зараз розкажу про гарбузові мафіни. В них родзинка в тому, що ви можете їх робити як гарбузовими, так і яблучними, так і персиковими. Тобто зараз ми робимо їх гарбузовими, тому що, ну, сезон кажуть, так. Гарбуз вродив дуже добре, у всіх на столах, у всіх вдома є, і ніхто не знає, що з ним робити так багато. Тому я розкажу дуже легкий рецепт, ви за 30 хвилин зробите, і ваша родина буде дуже щаслива. Вчора досталося і моєму чоловіку, то він зацінив. Для цього вам потрібно буде гарбузове пюре, борошно, розпушувач, вершкове масло, цукор, сіль, яйця, родзинки та гарбузове насіння. Значить, в цьому рецепті все взаємозамінюється. Тобто кількість гарбузового пюре, так, ви можете замінити на яблуневе пюре. Ви можете піти до магазину, купити будь-яке дитяче баночку пюре. Ага, тобто можна чи готове, чи вже? Так, можете навіть його взяти, можете самі приготувати, тобто як вам більше до вподоби. Значить, гарбузове насіння ви можете замінити на горішки, можете на соняшникове насіння замінити, тобто все, що у вас є вдома, ну, так як я кондитер, то в мене в цеху, ну, дуже багато всього. Все є. Тому я відкриваю поличку, дивлюся і думаю, так, сьогодні це буде шоколад, родзинки, курага, завтра це буде апельсин. Ну, тобто все, що ваша душа забажає. Тобто замість родзинок ви можете взяти курагу, чорнослив. Я сьогодні поклала фініки замість родзинок, тому скуштуєте. Значить, все дуже просто. Беремо кімнатної температури масло, разом з цукром взбиваєте до пишної білої маси. Потім
по одному яйцю додаєте до повного вимішування поступово. Коли маса ця готова, додаєте фруктове, я буду казати фруктове пюре, ну в нашому випадку гарбузове пюре, додаєте, знову взбиваєте і всипаєте сухі інгредієнти. Всипали, все перемішали і потім вже додає сухі інгредієнти – це сіль, мука і розпушувач. Ні в коєму разі не забувайте додавати сіль. Вона має свої хімічні властивості і вона дуже відіграє свою сильну роль у приготуванні десертів. І вже після цього додаєте свої начинки, такі, як ви забажали, у тій кількості, яку ви хочете. Після чого ви викладаєте в форми тісто. Це можуть бути мафіни, це може бути пиріг. Яка форма вам попалася під руки вдома? Те, що більше подобається, так, так і робите. Так, хочете зробити пиріг, будь ласка, робіть пиріг, нічого страшного. І на 20 хвилин у розігріту, обов'язково розігріту до 180 градусів духовку, ставити мафіни. Через 20 хвилин вони будуть готові. В моєму випадку, якщо бачите, я їх посипала насінням зверху, додаткового хрусту додає цікавинку, тому можете також скористатися цією ідеєю. Тут вже більше ваша фантазія, так? Так, звичайно. Але дивіться, часто буває, що ну, більшість господинь там роблять ну, на око, так? Я насиплю там інгредієнти. Чи можна так робити? Чи все ж краще йти за рецептурою? Ну, звичайно, краще йти за рецептурою. Але якщо у вас немає вдома вагів, так, а зробити хочеться, то зараз ну, дякувати Гуглу так, або інтернету, є перерахунок, де написано, скільки грам цукру, наприклад, в столовій ложці. Ви можете подивитися і насипати, або скільки в склянці. Ну, це не дуже, лінуйтесь, не лінуйтесь, так, це дуже просто. Той, хто хоче, той зробить. Так, наступний рецепт у нас зефір. Так, це зефір. В нашому випадку це яблуневий або ванільний, тому що яблука ви там зовсім не відчуєте, а відчуєте лише ванільний смак. Дуже смачні і легкі. Значить, що потрібно? Я навіть розкажу, як зробити дуже швидке яблуневе пюре самому. Давай. Купуєте яблука семеринка. Це найкращі яблука для зефіру. Ви можете запекти їх в духовці, вийняти серединку, і це у вас буде пюре, але це забагато часу. Мами завжди поспішають, ну і взагалі всі жінки поспішають. Тому, будь ласка, почистили яблука, порізали на шматочки, склали в миску, накрили харчовою плівкою і поставили в мікрохвильову пічку на 2-3 хвилини. Все, достали, у вас пюре готове. Так, отак швидко, так? Так, ну, це дуже швидко. Тепер переходимо до зефіру. Значить, для початку треба зварити сироп. Для сиропу нам потрібен агар-агар, це загущувач природного походження, він дуже корисний для здоров'я. Він продається, наразі вже продається у кожному супермаркеті в нас, я бачила, тобто, будь ласка, йдіть купуйте, він дуже по доступній ціні, можна, його досить надовго хватає, вам потрібно буде для однієї порції 8 грам, тобто це ну, дуже мало. Замочуєте агар-агар у воді, даєте йому настоятися 30 хвилин. Ну, це в ідеалі. Якщо немає часу, можете не давати постояти, але краще. Постояв, поставили на плиту, закипіла в нас водичка, всипали туди цукор і поставили на вогонь. В ідеалі ви варите цей сироп до 110 градусів. Але, якщо у вас немає термометру... Палець сунеш, якщо почервоніло... Якщо відпав, то вже готовий. Якщо немає термометру, проварили сироп, закипіла водичка, засікаєте 5 хвилин. 5-6 хвилин. Прокипів 5-6 хвилин, помішуйте його, тому що агар-агар, він осідає на низу кастрюлі і може пригоріти трошки, так. Тому краще помішувати. Все, виключаєте ваш сироп і даєте йому трошечки, щоб бульбашки осіли, щоб він не кипів. В цей момент, коли ви вже всипали цукор в сироп, ви починаєте взбивати ваше яблуневе пюре з цукром.
трошки взбили і додали яйця, яєчного білок. Білка. Так, я прошу вибачення. Додали яєчний білок, взбиваєте до пишної білої піни. Ось поки у вас довариться сироп, у вас з яблунового пюре з білком вийде вже пишна біла піна. Куди ви потім, не зупиняючись взбивання, додаєте сироп тонкою струйкою, вливаєте. Після чого, як ви влили весь сироп, продовжуєте збивати десь 5-7 хвилин до утворення такої пишної, але досить пружної піни. Ну, ви побачите, коли ви дістанете свій міксер, так, якщо це у вас ручний або стаціонарний, коли ви вінчик достаєте, то це бізе, піна. Це бісквіт. Так, він як бізе буде такий пружний, густе, так. І він не буде нікуди спадати. І, будь ласка, висаджуйте куди, ну, на якусь поверхню, де у вас буде, ви зможете залишити на ніч цей зефір. Якщо немає ніяких насадок, ну, як у кондитерів, так? Взяли ложечкою і ложечкою наклали. Так, він буде не такий гарний. А я вже думала збивати. Думала, це ложечкою скільки збивати? Ні, ложечкою збивати дуже довго. Викладаєте, ну, можете ложечкою повикладати, буде гарненько. І притрусити трошки цукровою пудрою. Я думаю, сьогодні ввечері точно будуть пробувати готувати. Воно вже Олена загорілася, вже буде готувати. Слухайте, від вас декілька порад стосовно сезону випічки, бо часто, коли додаємо щось із фрукти, воно там десь дуже соковите, так, чи можливо, от, щоб воно все ж піднялося, наприклад, і мафіни. Бо я, чесно, і сама готувала так, що в мене з грушами не вийшов пірог через те, що от груші все ж соковиті були, а я їх неправильно обробила. От від вас зараз, можливо, три чи порадила для господин, щоб вийшла все ж та сезонна випічка, щоб частувати своїх близьких? З радістю. Ну, по-перше, в мене в соціальних мережах є рецепти, і там ви можете знайти більш детально. Але зараз розкажу. Наприклад, щоб яблука або груші не потекли, ви можете їх карамелізувати. Для цього робимо карамель, цукор з маслом, піджарюємо, доводимо до карамельної скоринки, до карамельного кольору, туди кладемо яблука або груші і, ну, хвилинки 3-5 обжарюємо. Все, тоді ваш десерт буде мати більш цікавий смак і однозначно нічого не потече. Якщо у вас є ягоди, також в ці мафіни ви можете додати ягоди, наприклад, смородину, заморожених вже дуже багато зараз продають. Треба їх опустити в або в муку, трошки обваляти, тоді вони не будуть пускати свій сік, або в цукрову пудру. Тобто, ну, тут на ваш вибір, якщо що під руки, є, що під руки попалося. Що ще я можу сказати? Все робіть з любов'ю, з хорошим настроєм. Якщо настрою немає, не беріться. Все, обов'язковий інгредієнт – це зробити з любов'ю. Слідкуйте за рецептами. Дякую вам. Алла Михальченко, кондитерка, була сьогодні у нас в гостях. Поділилась смачними такими сезонними рецептами, які, я думаю, варто приготувати або на сніданок, або, можливо, на вечерю. Готуйте, експериментуйте і живіть смачно.